Вітаю тебе, моя незламна країно! Вітаю вас, непереможні українці! Факти тижня, попри усе, готові до ефіру. У Криму почали розпродувати квартири, а співробітники російських спецслужб вже активно вивозять своїх родичів на материк. Новину повідомив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Росіяни розуміють, що після перемоги ми прийдемо по свій Крим. А інші країни по своїй території. Цього тижня офіційний Токіо вирішив повернутися до давньої суперечки з Москвою. Прем'єр-міністр країни Фуміо Кісіда нагадав, що Курильські острови – то суверенна японська територія. Нагадаю, Росія окупувала їх в 45-му році після Другої світової війни. Отже, як війна в Україні може змінити карту світу, розбирався Артем Куля. Чим довше Путін веде свою криваву війну, тим більше шансів, що Російська імперія остаточно розвалиться. Деякі країни ніби в передчутті цієї події вже почали висувати Росії територіальні претензії. Так, зокрема, на 12-й день війни в Україні прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда нагадав росіянам, кому насправді належить частина Курильських островів. 5 південних островів з тієї гряди. Японія, вона не зрікалася прав на ці території. Але, тим не менше, ці острови були окуповані Радянським Союзом, і Радянський Союз фактично їх анексував всупереч тому, що ці території, ну, власне, інші держави, вони визнавали їх за Японію. З тих пір Японія, яка, до речі, не має власної армії, по факту перебуває у стані конфлікту з Росією. І от тепер наважилася оголосити про це на весь світ. Це не тільки острови, а Японія ще хоче і 200-мільну територію, яка водна територія, яка знаходиться біля цих островів. А це рибні запаси, це іскопаємі. Свої територіальні претензії до Росії може висунути навіть маленька Фінляндія, проти якої у 39-му році розв'язав війну Радянський Союз. І окупував тоді кілька міст, які нині у складі Росії носять назву Виборг і Печенга. Це землі не Радянського Союзу, ні Російської Федерації. Тобто, навіть на такому побутовому рівні є думки про те, щоб ці землі повернути, ну, можна сказати, до Фінляндії. А от Литва вже давно претендує на Калінінград. Згідно з Потсдамським договором, укладеним після Другої світової, північна частина Східної Прусії, тобто нинішня Калінінградська область, була передана СРСР на 50 років, тобто до 96-го. І цей термін вже давно сплив. До того ж, економічно жителі області більше прив'язані до Польщі і Литви. Враховуючи близькість Калінінградської області до, ну, власне, там, європейських сусідів своїх, фактично вона знаходиться в оточенні членів ЄС і НАТО, тобто Литви і Польщі, можна очікувати, що вирішення виходу з тупикової такої ситуації економічної, в яку країну заганяє путінський режим своєю політикою авантюристською, то виходом може бути якраз набуття тої чи іншої форми суверенітету. Та чи не найбільші геополітичні апетити на російські території у Китаю? Для перенаселеної Піднебесної Далекий Схід, де мешкає 3 людини на квадратний кілометр, виглядає дуже спокусливо. А за умови, що кількість китайськомовних жителів Сибіру щорічно збільшується, питання стає як ніколи актуальним. На території Далекого Сходу живе велика кількість китайців, чоловіків, які одружилися з етнічними росіянками, вони можуть ці паспорти достати і на сільрадою повісити прапор Китайської Народної Республіки. І тоді навіть не потрібно буде нічого змінювати, не заходити китайським військам, тому що не буде яким обороняти ту величезну територію. За словами військового історика Андрія Швачка, в китайських підручниках зустрічаються плани перекроювання кордонів аж до Уральських гір. Однак для обережного Китаю це швидше питання на перспективу. І абсолютно свіжий приклад – вкрадений Росією український Крим, який ми тепер точно повернемо. Окремі випадки новітньої історії – це створення квазі-республік в сусідніх державах, як Придністров'я у Молдові, Абхазія та Південна Осетія у Грузії і так звані ЛДНР в Україні. На думку експертів, зараз, коли вся увага Росії прикута до війни з Україною, Грузія та Молдова зайняли в очікувальну позицію в надії повернути свої території. І грузини, і молдавані, вони, знаєте що, дивляться на наш супротив, дивляться
на економічний стан в Росії. Коли розгромлена буде російська армія на теренах України, то вони можуть зайти і повернути свої землі без будь-якого супротиву. Окрім територіальних претензій сусідніх держав, у Росії все більше постає питання суверенітету самої федерації. Днями в інтернеті з'явилось відео, на якому чоловіки в балаклавах, тримаючи прапор Кубанської народної республіки, заявили, що не визнають режиму Путіна і ініціюють створення окремого статусу Краснодарського краю. Ми вважаємо, що гражданам Кубані потрібно прекратити кормити взорвавшуюся преступну групіровку в Кремлі. Хватит кормить Москву, хватит кормить Кадирова, хватит кормить взорвавшихся чиновников, які збирають у вас останні гроші. Серед майбутніх державних утворень, які можуть з'явитися в разі розпаду Росії, можна виділити Кубанську Народну Республіку, Дагестан, Чечню, Інгушетію, Татарстан, Тюмень, Красноярську Республіку, Якутію, Бурятію та інші. Російська Федерація сформувалася шляхом численних геноцидів і завоювання десятків народів. Хто знає, можливо, шляхом набуття їхньої незалежності вона і перестане існувати. Артем Куля, «Факти тижня».